Незабаром перший рейс «Корупційні справи та кошти платників податків». Про це сьогодні у підсумковій програмі «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні в випуску мої колеги розкажуть про таке. Незабаром полетимо. Аеропорт запрацює. Кошти платників податків. Про добрі справи. Недоотримали мільйони. Про земельний податок та привласнення землі. На гачку в шахраїв. Будьте обережними. Робота медиків. Допомога та звіти. Готуємось до посту. Карнавал для дітей. Також сьогодні про виборчі процеси, депутатські засідання, результати розмитнення, індексацію пенсій, ціну м'яса та справи державні. Про це все дивіться за мить уже в подробицях. Порошенко жорстко відреагував на корупційний скандал, що розгорнувся навколо «Укроборонпрому». Глава держави заявив, ані посади, ані прізвища не врятують корупціонерів від відповідальності, оскільки армія – це найбільша цінність України і те, чому він особисто віддав найбільше сил, підписав рішення про відсторонення фігурантів корупційного скандалу від посад. І особисто звернувся до правоохоронців з вимогою якнайшвидше підтвердити або спростувати факти, які оприлюднили журналісти. Глава держави наголосив, що якщо факти підтвердяться після завершення розслідування, винні будуть притягнуті до відповідальності. Якщо факти підтвердяться, то безумовно ні прізвища, ні посади нікого не врятують. Щойно з'явилася інформація, мною було підписано розпорядження про відсторонення і звернення до правоохоронних органів. Наскільки мені відомо, розслідування по зазначеній інформації йшло і близько до завершення і в Генеральній прокуратурі, і в НАБУ, і в САПі. І зараз, за підсумками програми, порушена ще одна кримінальна справа. І я наголошую, по завершенню розслідування винні будуть притягнуті до відповідальності, якщо факти підтвердяться. На цьому тижні президент підписав також закон, який забороняє громадянам Росії брати участь у виборчому процесі в Україні. Відтепер представники країни-агресора ніяк не зможуть бути офіційними спостерігачами на президентських, парламентських та місцевих виборах відповідно до закону номер 95/24. Не можуть вони стати і спостерігачами на виборах в Україні, також не зможуть бути ними й ті громадяни, участь яких ініціювала або внесла Росія. Порошенко підписав закон 26 лютого, набере він чинності наступного дня після публікації офіційній пресі. Проект був зроблений з метою, цитую, мінімізувати ризики та загрози втручання Росії у проведення виборів в Україні. Зокрема, Служба безпеки України раніше попереджала, що Кремль готує, цитую, безпрецедентне втручання у вибори та планує витратити в роботу своїх спецслужб близько 350 мільйонів доларів. Правоохоронні та правові органи України готові спільно протидіяти можливим кібератакам на сервер ЦВК, реєстр виборців та інші бази даних на виборах президента України. Про це заявив голова СБУ Грицак. Каже, цитую, на сьогоднішній день я вважаю, що система вибори досить стійка, ми, в принципі, впевнені у своїх можливостях. У нас добра взаємодія, запевнив голова Служби безпеки України. За його словами, в кінці лютого сервер ЦВК вже був підданий потужній атаці, яку було успішно відбито. Міністр юстиції, в свою чергу, заявив про те, що спроби втручання в виборчу систему точно будуть, однак єдність правових і правоохоронних органів у цій ситуації буде найкращою відповіддю на провокації. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков підтримав своїх колег в цьому питанні і зазначив, цитую, спроби втручання будуть, але ми точно не дамо зробити це. Слідчі Служби безпеки України під процесуальним керівництвом обласної прокуратури оголосили підозру в державній зраді одному з депутатів Берегівської районної ради Закарпатської області. Під час досудового слідства Служба безпеки зібрала докази, згідно з якими депутат районної ради в червні 2018 року організував участь фейкової збірної Закарпаття у так званому чемпіонаті з футболу невизнаних республік. Правоохоронці встановили, що депутат безпосередньо формував команду з вихідців із Закарпатської області, які тривалий час грали за професійні футбольні клуби різних країн. Він забезпечив їх формою та сприяв широкій інформаційній кампанії турніру, чим створював загрозу національній безпеці нашої держави. В СБУ з'ясували, що на невизнаних визнаному чемпіонаті спортсмени виступали у формі з комбінованим логотипом герба, прапора, контурної карти Закарпатської області у поєднанні з державною символікою сусідньої європейської країни. Згідно з висновками експертів, емблема фейкової збірної містила символи, які можна розцінити як декларування претензій на посягання на територіальну цілісність України. За навмисні дії депутат районної ради на шкоду суверенітету, територіальної цілісності та недоторканості і інформаційної безпеці державні слідчі органи оголосили підозру у скоєнні злочину.
Після кількарічної перерви аеропорт Ужгороду розпочне обслуговувати регулярні рейси. Першим напрямком стане Київ. На маршруті буде виконувати польоти українська авіакомпанія «Мотор Січ», яка раніше вже працювала на цьому рейсі. Польоти розпочнуться вже з 15 березня. Світлана Комлєва далі про те, що до старту залишилось чекати зовсім недовго. Яке значення в першій половині минулого століття мав аеропорт Ужгород, нині важко переоцінити. Офіційно литовище відкрили 4 травня 1929 року. Nové civilní letiště nedaleko Užhorodu významně přispělo propojení odlehlé podkarpatské Rusy s ostatními částmi republiky. Létalo se odtud do Košic s návazností na spoje do Bratislavy, Brna i Prahy. Аеропорт стає важливим стратегічним об'єктом тодішньої Підкарпатської Русі, яка входила до складу Чехословацької Республіки. Перші літаки – двомісні повітряні судна. З часом як пасажиромісткість, так і кількість рейсів збільшувалась. Но наприкінці 80-х років аеропорт пережив реконструкцію. Ще на початку 2000-х стареньким, але діючим Ан-24 можна було дістатись до Києва. Але незабаром у аеропорту почалися проблеми. Зміна влад ставала на перепоні роботи литовища. Обладнання морально та технічно застаріло. Та одна з найбільших проблем полягала в тому, що зі сторони Ужгорода літаки сідати та злітати не могли, оскільки санітарну зону забудували. Здійснювати це можна було лише з боку Словаччини, перетинаючи кордон, що робити без відповідних погоджень Європейського Союзу було заборонено. Тож питання відновлення роботи литовища стало нагальним для Закарпаття. Аеропорт потребував оновлення, згодом його чекав європейський аудит. Більше 2 років займалися вирішенням цієї проблеми різні структури держави різного рівня, починаючи від обласної державної адміністрації, обласної ради і закінчуючи Украерорухом, Міністерством інфраструктури і Міністерством закордонних справ. Треба було привести у відповідність до вимог Європейського Союзу обладнання аеронавігаційне аеропорту. І сюди от голова ОДА Геннадій Москаль запрошував представників ІАЗА. Сюди приїздили представники словацького уряду. Крім того, що узгоджувалося і оновлювалося обладнання, було зроблено за останні 2 роки повністю оновлена злітно-посадкова смуга. Це за кошти Державного фонду регіонального розвитку обладнання цих допоміжних приміщень і головних. Тому, в принципі, тільки чекали вирішення на міжнародному рівні. Для відновлення повноцінного функціонування литовища було написано не один десяток звернень до різних інстанцій. Це питання піднімали на всіх перемовинах з представниками Європейського Союзу. І ось нарешті його вдалося вирішити. Вже зовсім скоро аеропорт Ужгород, якому вже майже 100 років, знову повноцінно запрацює. Перший авіарейс тут запланований на 15 березня. З обласної скриньки та фонду регіонального розвитку на оновлення аеропорту виділили кошти, тож вдалося відремонтувати та розширити злітну смугу та термінал, встановити нову огорожу, закупити деяку спецтехніку. Міністерство інфраструктури виділило кошти для оновлення навігаційного обладнання. Ми по сертифікатам, які були необхідні, це огорожу, яку побудували. Це одне з таких досягнень, які ми виконали чітко, правильно, як воно повинно бути сертифіковано. Ми розширили полосу злітно-посадкову до стандартів, де можна приймати самоліти класу Боїнгів. Тобто у нас на сьогоднішній день практично ці основні такі вимоги є. Всього на оновлення литовища пішло не один десяток мільйонів гривень, та кошти витратили немарно. Аеропорт отримав сертифікацію. Аеропорт отримав сертифікат, в тому числі сертифікат по обслуговуванню повітряного простору на території Словацької Республіки. У всіх стандартах була зроблена вся робота. Не помішало би нам реконструювати взагалі аеропорт і побудувати, як нормальний такий аеропорт в інших країнах є, але це на перспективу. Саме головне те, що у нас буде відновлення сполучення, аеропорт почне працювати, почне приносити деякі заробітки, деякі прибутки. І з цих прибутків вони будуть могти модернізувати його і починати функціонувати як нормальний український, а може і на рівні європейського аеропортів. Наразі мова йде лише про сполучення зі столицею України, та з часом планують як збільшити кількість рейсів, так і розгалужити їх у різних напрямках. Буде здійснювати рейс авіакомпанія «Мотор Січ», літак буде як 40.
поки один день на тиждень, а далі будемо дивитися і розвивати ці напрямки. На сьогоднішній день це є стратегічний об'єкт області. Область має свої такі природні, як то кажуть, умови, і є у нас до центральної частини України дуже важко добратися із-за того, що у нас є гори. Залізничний транспорт теж важкий, тому що треба добиратися 12-16 годин до Києва. Це перше. По-друге, є повені в Закарпатті, тобто треба аеропорт розглядати в сенсі як національної безпеки. Саме через Закарпаття проходять основні авіаційні потоки. Це можна побачити на флайт-радарі – інтерактивній системі спостереження за літаками в повітрі в режимі реального часу. Тож це означає, що в Ужгородського аеропорту великі перспективи. Ми от вважаємо, що потрібно зробити регулярне авіасполучення зі столицями європейськими – з Будапештом, з Прагою, з Братиславою. І в курортний період, курортний сезон Туреччина, Єгипет. Це маса людей з Закарпаття відпочиває на цих курортах, і вони всі добираються або з Львова, або з Києва. Тож вже в недалекому майбутньому Ужгородський аеропорт стане повітряними воротами Закарпаття. Півтори роки триває судова тяганина довкола земель Мукачівського аеропорту. В червні 2017 року Мукачівська місцева прокуратура подала позов до Мукачівської міської ради та державного реєстратора про визнання протиправними дій та скасування рішення, яким близько 227 гектарів передали Мукачівській міській раді. Вартість цих земель на той момент складала 186 мільйонів гривень. Наразі судові справи тривають, Повшино втратило лише 10 мільйонів гривень податків. Про це й говорили під час зібрання минулого тижня. Далі про питання земель аеропорту та в чому секрет термінового приєднання Павшина до Мукачева, яке, до речі, ініціювало саме місто. Дивіться далі. На порядку денному фактично мало бути питання, короткий звіт сільського голови, перспективний план розвитку громади і різне. Однак порядок денний змінили. Розпочали з одного з найбільш резонансних питань – земель аеропорту. В інтернет-ресурсі в нас дописувачі дуже часто пропускали питання по аеродрому, використання аеродрома, приєднання до міста Мукачево, фактично, яка вже пройшла наша участь. Чиї території? 228 гектарів. На сьогодні по реєстрації державній вона є власністю міста Мукачево у межах села Павшино, але проходить далі судовий процес. Підстава міста Мукачево – власність. Вона була в постійному користуванні. Підстава перереєстрації. Я ще буду продовжувати, тому що люди багато чого не знають. У 2015 році була подана заява на ім'я державного реєстратора Понуфрі, яка в результаті розгляду заяви та поданих до неї документів, зокрема по земельній ділянці, зареєструвала дане право комунальної власності на вказану земельну ділянку за Мукачівською міською радою, тобто за територіальною громадою міста Мукачево. На сьогоднішній день тривають судові процеси, крапка в судових процесах не покладена. Прокуратурою Закарпатської області звернута касаційна скарга до Верховного суду. Прокуратура Закарпатської області в інтересах Павшинської сільської ради звернулася до адміністративного суду про скасування державної реєстрації. На їхню користь було прийнято рішення судом першої інстанції, це Закарпатський окружний адміністративний суд. Надалі була подана апеляційна скарга Мукачівською міською радою, провадження у даній справі було закрито. Не погодившись із цією позицією апеляційного суду, що розміщений в місті Львові, Павшинська сільська рада та прокуратура Закарпатської області подали касаційну скаргу, в якій просять все ж таки скасувати рішення державного реєстратора Онуфрій, яке було прийнято нею у грудні 2015 року. Нормативною підставою для переходу права власності на земельну ділянку Мукачівська міська рада вважає частину 3 розділу 2 перехідних положень закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо розмежування земель державної та комунальної власності, в якому зазначено, що землями комунальної власності відповідних територіальних громад вважаються земельні ділянки, на яких розташовані будівлі, споруди, інші об'єкти нерухомого майна комунальної власності відповідної територіальної громади. Цю норму закону юристи вважають правовою колізією, оскільки вона покликана розмежовувати земельні ділянки державної та комунальної власності, а не відбирати у територіальних громад право власності рейдерським шляхом.
Вказаним законом визначено, що у власність переходять земельні ділянки, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна комунальної власності відповідної територіальної громади. Згідно вказаного закону, Мукачівська міська рада мала би право на власність частини земельної ділянки, на якій знаходиться відповідне нерухоме майно. Мова про площу в 11 тисяч 1 тисячних і 5 цілих квадратних метрів, тобто трохи більше 11 гектарів. Тим часом право власності оформили на земельну ділянку площею майже 227 гектарів. Проте такі дії можуть відбуватись виключно за наявності рішення Шинської сільської ради. Хибність підходу Мукачівської міської ради також можна пояснити на наступному прикладі. Згідно статті 120 Земельного кодексу України, якщо ви набуваєте право власності на будинок, будівлю або споруду, що перебувають у власності чи користуванні іншої особи, право власності, право користування земельною ділянкою, на якій розташовані ці об'єкти, припиняються і переходять до особи, яка набула право власності на споруду, що розміщена на земельній ділянці, без зміни її цільового призначення. Відповідно, за цією нормою, якщо трактувати закон так, як його трактує Мукачівська міська рада, всі земельні ділянки комунальної власності на території міста Мукачева, на яких розташовані об'єкти нерухомого майна інших фізичних чи юридичних осіб, повинні бути перереєстровані у приватну власність цих осіб без жодного рішення чи правочину з боку Мукачівської міської ради. Проте, відповідно до статті 4 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, не повинні порушуватися права та законні інтереси інших осіб у ситуації з привласненими гектарами. Мукачівська міська рада не врахувала ні права, ні інтереси Бовшинської сільської ради, порушивши при цьому норму про те, що розпоряджатися землями територіальних громад можуть виключно органи місцевого самоврядування, на території яких знаходяться відповідні земельні ділянки. Ми тоді взяли у приватну, а власність комунальної громади на підставі цього закону. Але ми маємо вам сплачувати за цю землю податки. Ви там звертали увагу, це обов'язково з нашого боку. І в зв'язку з цим, як закінчаться тяжби, обов'язково будемо сплачувати податки. Або як за користування, або як за власність. Гору туди ніч немає, тому ви й судитеся, тому вам це не полюбили і судитися того. Коли москаль уже бреше, то значить всі брешуть. І так об'ясняємо. Ваше право. То, що майно забрали, а потім ще й землю взяли без згоди. Ви все ссилаєте на різні закони, на розміжування і все остальне. І далі ніхто нічого не піднімав ніяке питання, коли перша інстанція суда відбулася у адміністративному суді в Ужгороді і винесли на користь Повшинської сільської ради, тоді ви зразу полюбили Повшинську громаду і рішилися приєднати до неї або її приєднати до себе. Є спорні питання в суді, що земля неправильно поступила в город, і ще нема окончательного, як говориться, судового рішення, чия то приналежність землі. Ну, треба, щоб Мукачево виплатило, ну, 4 роки воно вже не платить, чи 5, сказав токар, що не платить, значить, треба, щоб за 4 роки воно виплатило 1,5%, хоча в рік вартості це приблизно. Теж озвучили ту цифру, приблизно 10-11 мільйонів гривень. І далі, коли буде підписуватися договір, щоб вона вже ця цифра була зафіксована. Значить, вартості землі, щоб вони платили за оренду. Для загальної інформації, у 2015 році нормативна грошова оцінка земельної ділянки складала 185 мільйонів 999 тисяч 228 гривень. Встановлена ставка податку на землю на 2016 рік – 1%. Податок на землю – майже 2 мільйони гривень на рік. Встановлена ставка податку на 2017 рік і на 2018 рік – 1,5%. Податок на землю – майже 3 мільйони гривень на рік. Тобто за 3 роки до бюджету села Павшино повинно було надійти щонайменше 7,5 мільйонів гривень. На 2019 рік нормативно-грошова оцінка земельної ділянки складає 197 мільйонів гривень. Встановлена ставка податку на землю – 1,5%. Тобто у 2019 році повинно надійти податок в сумі майже 3 мільйонів гривень. Всього втрачено кошти в сумі майже 10,5 мільйонів гривень. Судовий спір навколо земель Мукачівського аеропорту триває ще з червня 2017 року, коли Мукачівська місцева прокуратура в інтересах держави подала позов до Мукачівської РДА, а також державного реєстратора про визнання протиправними дій та скасування рішення про державну реєстрацію прав та їх обтяження. Тоді господарським судом було відмовлено при прийнятті вказаної позовної заяви прокуратури до свого провадження і наголошено, що даний спір розглядається у порядку адміністративного судочинства.
В подальшому ця позиція була підтверджена і адміністративним судом уже апеляційної інстанції в Львові. В результаті 18 квітня 2018 року Закарпатський окружний адмінсуд даний позов задоволив повністю, оскільки прокуратура довела, що державний реєстратор, він, нехтуючи вимогами чинного законодавства, зареєстрував право власності на вказану земельну ділянку за Мукачівською міською радою. При тому, що Павшинською сільською радою рішення щодо скасування права постійного користування на вказані землі аеропорту і надання погодження на оформлення права власності на вказану земельну ділянку за Мукачівською міською радою не приймалося. Але вже в грудні цього ж року Мукачівська міська рада подала свою апеляційну скаргу до суду. Тоді цей самий Львівський апеляційний суд ухвалив рішення, чим суперечив висновку, який прийняв роком раніше, у вересні 2017 року. Прийшов до висновку, що спір у цій справі не відповідає ознакам і характеристикам публічно-правового спору і має розглядатись в порядку господарського судочинства. Наразі прокуратура відстоюватиме інтереси держави в особі Павшинської сільської ради касаційною скаргою у Верховному суді, щоб визнати рішення державного реєстратора незаконним. Також відкрити кримінальне провадження за частиною 2 статтею 364 Кримінального кодексу України, у рамках якого слідчі з'ясовують, на підставі чого державний реєстратор взагалі передав земельні ділянки у власність Мукачівської міськради. Чому сільська рада не прийняла жодних дій щодо наповнення бюджету? Чому про судову справу про рейдерство землі не обговорювалися на громадських зборах у 2018 році? Чи варто допустити тут корупційну складову? На зборах 24 лютого 2019 року представники міськвиконкому пообіцяли, що в разі ухвали суду вердикт буде не на їхню користь, то міська рада відшкодує всі збитки. Досі плата за землю не здійснюється. Очевидно, представники міста мають надію, що об'єднання відбудеться і справу буде закрито. Тому і виникає питання, чи не саме тому, що справа наразі у судових інстанціях і виникла настільки гостра необхідність у міської влади Мукачева приєднати до себе Павшину. Чималих обертів набирає інша справа ревізії в управлінні соцзахисту та роздачі коштів платників податків Мукачева народних грошей на лікування. Справа добра і благородна, і за такі ініціативи, звісно, треба тільки дякувати. Але коли на цих добрих справах виявляють зловживання, то виникає чимало питань. Про резонансні факти, кому виділяли кошти на дороговартісне лікування, чи отримували їх тільки ті, хто насправді їх потребує, та де перебувають ці справи наразі, далі у подробицях. Днями розгорівся неабиякий скандал між активістами, представниками громадських організацій та управлінням соцзахисту населення Мукачівської міської ради. У публікаціях, що поширюють громадські активісти, йдеться про те, що Мукачівська міська рада роздає матеріальну допомогу потрібним людям. Або ж Степан Гіга незаконно отримав матеріальну допомогу з бюджету Мукачева. Такі заголовки останній тиждень заполонили інтернет-ресурси. Ці документи – це списки осіб, що отримали допомогу на лікування. Їх оприлюднення активіст намагалися тривалий час. Та очільниця управління соцзахисту Мукачева відмовлялась надати таку інформацію редактору газети СНК Ларисі Ступак, повідомляє журналіст. З середини жовтня 2016 року я, проводячи журналістське розслідування за зверненнями деяких мешканців міста Мукачева, систематично подавала інформаційні запити до керівника управління праці соціального захисту населення Мукачевської міської ради Зотової Наталії, інформаційні запити, в яких я просила надати переліки всіх отримувачів матеріальних допомог за період з 15 до 17 року. Я просила також вказати в запитах місто прописки отримувачів допомог, але малось на увазі не повну адресу кожного отримувача, бо вона є персональними даними, а саме місто прописки. Адже я мала інформацію від мешканців Мукачева, що бюджетні гроші, які виділялись у вигляді матеріальних допомог, надавались мешканцям інших міст і також сел з Мукачевського району. Керівник УПСЗН Мукачевського зробила це свідомо з метою переслідування мене за те, що я нібито агент Кремля, збираю персональні дані громадян для дестабілізації країни, не більше, не менше. А вона навіть написала у себе на сторінці на Фейсбуці пост про те, що вона не збирається виконувати закон України про доступ до публічної інформації і не надасть мені ніколи переліки тих осіб, які отримували матеріальну допомогу з бюджету
а відтак бюджетні кошти. Навіть у тому випадку, якщо їй предстоїть предстати за це перед судом. Відтак чиновниця публічно заявила, що не буде виконувати закон, і списки тих, хто отримував бюджетні кошти, вона не надасть. 2 роки я витратила на запити інформаційні з метою дізнатися такий перелік осіб, хто ж отримував гроші, і чи правомірно такі гроші, така матеріальна допомога надавалась людям. Лариса Ступак додає, за кожним фактом ненадання на запит журналіста публічної інформації за її заявами були відкриті кримінальні провадження. Загалом кримінальних справ відносно керівництва управління праці соціального захисту населення Мукачівської міської ради відкрито приблизно в районі 15. Також активісти ініціювали ретельну перевірку роботи Мукачівського соцзахисту. Вже у лютому тут працювала Державна аудиторська служба України в Закарпатській області. Проводила ревізію Ольга Коваль, яка в інтерв'ю телеканалу «Сіріус». На 11-й день перевірки заявила, що порушень не виявлено, хоча перевіряти планували 60 діб. Журналістам М-студіо з власних джерел стало відомо, що перевірка наразі триває, про ймовірні порушення таки йдеться, а оприлюднювати офіційну інформацію аудитори зможуть лише після завершення процесу. Та громадських активістів не покидало відчуття замовчування правди, бо дивним чином нібито матеріальну допомогу з бюджету міста Мукачево отримав відомий український естрадний співак Степан Гіга, родом села Білки Іршавського району та прописаний в Ужгороді. Про це повідомили на сторінках у соцмережах. Та всім відомо, що отримувати допомогу з міського бюджету мають право тільки люди з Мукачівської пропискою. Як виявилось, людина з прізвищем Степан Гіга прописана у Мукачеві у гуртожитку по вулиці Токаря. Ніхто з мукачівців не підкаже, з яких пір Степан Гіга став мукачівцем. Мешканці гуртожитку по вулиці Токаря, бувши Пісарєва, підкажіть, в якій кімнаті живе співак Гіга, який отримав через програму додаткового соціального захисту мукачівців не 0,1 тисяч гривень. Допоможіть співаку. Степан Гіга проживає в гуртожитку. Мукачівська влада вже допомогла співаку. Чим могла? Кажуть, вже двічі виділила йому матеріальну допомогу на лікування з бюджету міста. Допоможіть людині отримати пристойне житло. Ну це ж неправильно, що людина прописана в гуртожитку, в Мукачево. А чого він знехтував Ужгородом? Така новина викликала бурю емоцій у соцмережах та, відповідно, купу коментарів. Що це за фігля? Та не 1 квітня ж. А ще Лоліта та Вакарчук з Мукачева. Їх в списку немає, вони тиняються по світу. В цьому гуртожитку проживають всі, хто в черзі на безкоштовне житло, землю чи якісь інші привілеї. А тепер я зрозуміла, як Віктор Іванович Балога з сином мером допомагає тим, хто до нього звертається по допомогу, як до царя батюшки. Хай би й свого карману роздавав, але ж це схеми розкрадання бюджету під видом благодійності нардепа і мера Балогів. Це викриті схеми у великих масштабах. Чи вони совість втратили, не бояться Бога? А це і є той славнозвісний гуртожиток по вулиці Токаря, в якому прописаний Степан Гіга. Тут співака або людина з таким прізвищем ніколи не бачили, каже Елемир Албов. Чоловік працює комендантом і живе в цьому гуртожитку вже більше 12 років. Степан Гіга? Артист? Ні, у мене такого нема в списку. По списку у мене нема такої людини. Можливо, в нього приписка з букву А. Ні, в нас такого немає. Не було в нас такого. Аби підтвердити слова, показую нам ці списки. От бачите, тут у мене нема такої фамілії, як Степан Гіга, да? Гіга Степан, да? Ну, от бачите, у нас такого, у нас немає, не буде такого. Степан Гіга, немає такого. В якійсь мірі воно тішить. Тішить, тому що це відомий артист, відомий співак, це якоюсь мірою робить нам таку приємну рекламу нашому гуртожитку. Ніколи не чула, щоб в їхньому гуртожитку був прописаний Степан Гіга і пані Анжела. Людину з таким реченням, як Степан Гіга, я поки що не бачила. Степана Гігу жінка бачила тільки на концерті. Каже, чоловік не виглядає як той, хто потребує матеріальної допомоги. Як живе Степан Гіга, змогли побачити всі українці у програмі «Міняю жінку» за 2013 рік. Із власних джерел відомо, що вартість одного концерту цього співака щонайменше 130 тисяч гривень. Культурний центр Прикарпаття, місто Івано-Франківськ. Тут у садибі, сповненій спокою та шику, живе зіркове подружжя. Світоч української естрадної музики, співак та композитор Степан Гіга та його дружина, власниця мережі ювелірних салонів «Надія».
У Мукачеві тих, кому допомога потрібна більше, ніж відомому артисту, вистачає, кажуть містяни. Артист? Ну, то неправильно, мабуть. Бо він має грошей мати багато. А він взагалі яке відношення має до нашої взагалі? Ну, це вважає Степану Гігі. Він, по-моєму, не бідна людина, щоб йому ще й допомагати. Це щось взагалі якесь таке диво. Ну так що, наша влада взагалі створює такі дива, що тепер вже нічому не здивуєшся. Пенсіонерам раніше всього, бо ну, як можуть прожити на таку мінімальну пенсію, як вообще, взагалі ціни такі. Комунальні послуги дуже подорожчали, газ подорожчав. Дуже важко вижити в цих умовах. Не знаю, в першу чергу пенсіонерам і, мабуть, і сім'ям, бо деякі такі багато родин, таких, що мають багато дітей, і дуже важко виживати, одягати дітей, кормити, і все платне, в школах усі гуртки, все це. В соцмережах існує думка, що таким чином з артистом розраховувалось за концерти. І таких випадків з допомогою на лікування тим, кому потрібно, або своїм, чимало, кажуть активісти. У цих списках час від часу випливають прізвища заможних людей, чи родичів чиновників, або й самих чиновників. А мова йде, нагадаємо, про мільйони гривень. Згідно програми додаткового соціального захисту Мукачівців за 2018 рік, матеріальну допомогу отримали близько 4784 мукачівців на суму 14 839 тисяч гривень, в тому числі допомога на дороговартісне лікування на суму 8 944 тисячі гривень для 340 осіб. Як же в Мукачеві визначають, кому і яку суму потрібно на лікування, намагалась дізнатись Лариса Ступак. У відповідності до Конституції України, здається, у нас поки що безоплатні медичні послуги. Однак в Мукачеві встановили ціни на медичні послуги комісією ЛКК. Декілька лікарів збираються, засідають, проводять комісію, обстежують там хворого чи дивляться його документацію і пишуть в висновках потім, скільки коштів йому потрібно на лікування. Це просто нонсенс. Такого нема в країні і не було, здається, ніколи. Це нонсенс, коли лікарі в державному закладі, а це Мукачівська лікарня, встановлюють комісійно, не передбачені законодавством якісь там ціни на медичні послуги. Причому, коли вони пишуть в своєму висновку інформацію про хворобу людину, потім вказують, скільки їй потрібно на лікування, жодного посилання на жоден нормативний документ при розрахунках вони не наводять. З'ясувалось, що замість завірених керівниками медичних установ рахунків, калькуляцій, обґрунтування ціни на медичні послуги або на отримання якихось інших там медичних благ, можливо, техніки якої, чи не знаю, що там ще могло би бути, вони всі ці калькуляції були відсутні. І отримувачі матеріальних допомог приносили в УПСЗН просто висновки лікарської комісії Мукачівської лікарні, де ця комісія вказувала, яку саму грошей потребує саме цей хворий. Натомість у тексті висновка не було вказано, кому саме, за що саме має бути оплачена така сума. У висновці не вказувались будь-які інші відомості про те, як ця сума визначалась, звідки вони брали ці суми, зі стелі, адже у деяких висновках стояла сума, наприклад, там 19500, а у деяких висновках 7 тисяч гривень. І незрозуміло було, чому такі різні суми, на що вони саме. Як на мене, дуже дивні повноваження у членів комісії встановлювати ціну лікування хворих і вказувати її в офіційному документі, а саме в висновках ЛКК. Дивним для мене був і той факт, що інспекторів аудиту такі цінові висновки в лапках від лікарів Мукачівської лікарні влаштовували. Вони не задавали жодних питань,
вони рахували, що це саме ті документи належні, які треба перевірити під час ревізії, які саме підтверджують, що да, людина дійсно витратила саме такі кошти. Але такі деталі, куди витратили, на що саме, кому саме були перераховані ці кошти, ким саме, їх уже не дуже цікавили. Як виявилось, про нецільове використання бюджетних коштів саме за цією програмою з допомоги на лікування до поліції час від часу вже надходили заяви. Поліція Мукачева проводить слідство за повідомленням місцевого мешканця, на думку якого проводилося нецільове використання коштів з місцевого бюджету згідно програми додаткового соціального медичного захисту Мукачевці за 2017 рік. Значить, наразі слідчі дії у справі тривають. Зокрема, поліція залучила спеціалістів з управління Західного офісу Державної аудитної служби для проведення даної перевірки. Значить, по завершенню якої буде прийматися подальше рішення. Це не єдине таке повідомлення, кажуть у поліції. Усі вони стосуються саме коштів на лікування, точніше надання грошей сумнівним особам. Серед останніх новин, що оприлюднили активісти у соціальних мережах, інформація про те, що списки тих, хто отримував грошову допомогу, вилучили за рішенням суду. Суд ухвалив вилучити документи, за якими співак Гіга інші отримували бюджетні кошти, яка несподіванка. Виявляється, слідство вже давно встановило, де насправді прописано і де проживає щасливчик, обдарований мукачівськими платниками податків. Є інформація, отримана від самих громадян, що матеріальну допомогу отримували навіть іноземці. Активісти свої розслідування, кажуть, будуть продовжувати, адже вважають неправильним роздавати кошти мукачівцям направо і наліво. В той же час, очевидно, меру міста та представникам влади варто би і самим направити звернення до прокуратури, яка б провела перевірку цих усіх справ і довела їх чесність та відкритість. Якщо ж ні, то мимоволі закрадається думка. Очевидно, молодій команді є що приховувати. Тож, крапку в цій історії ставити ще зарано. Від імені журналістів, нагадаю, звертаємось до мера міста, направте всі матеріали у прокуратуру для перевірки. Якщо нема складу злочину, то правоохоронці про це відзвітують. Зробіть це протягом 30 днів. Якщо не звернетесь, очевидно, є когось за що покривати. Ну, а ми зі свого боку розкажемо глядачам, чи було таке звернення до правоохоронців. За добрі справи, які роблять у суспільстві, владі зазвичай дякують, за погані критикують, так прийнято в демократичному світі, ну і завдячуючи платникам податків, народних грошей, скарбниці міста Мукачева є достатньо. Але якщо ви виникають питання, як чиновники тратять народні гроші, то невже це в демократичному світі вважається якимось злочином? Дайте публічні звіти, зробіть висновки використання коштів прозорим, відзвітуйте перед громадою, створіть на сайті соцзахисту сторінку, де кожен може зайти і пересвідчитись про прозорість виділених грошей. Хто скільки на що отримав, аби все було чесно і відкрито. Тому що наразі громади складається враження, що ви роздаєте свої власні гроші, а не людей, які своїми податками наповнюють бюджет міста. Якщо ж ви допомогу збільшите, вас ніхто за це не осуджуватиме. Платники податків тільки подякують. Якщо все, звісно, буде зроблено чесно і відкрито, більше того, можливість є збільшити використання народних грошей на допомогу потребуючим щонайменше у два рази. Ну, але занадто багато питань без відповідей виникає, які дають підстави говорити про те, що, ймовірно, хтось наживається на людській біді. Ну, від журналістів звертаємось до міського голови Мукачева та його молодої команди. Витрачайте народні кошти прозоро, знайдіть час, аби робити це, а не тільки коментувати в соцмережах під чужими іменами. Ну, 28 лютого у Великому залі Мукачівської міської ради відбулася чергова сесія серед розглянутих питань діяльність прокуратури на території міста за 2018 рік, перейменування вулиць, підсумки виконання програми економічного і соціального розвитку Мукачева за 2018 та звіт про виконання міського бюджету. Також депутати підняли питання будівництва Мукачівського ЦНАП, адже на попередніх засіданнях міський голова казав, що договір з недобросовісним підрядником буде розірвано і скоро стане відомо, хто ж продовжить будівництво. Зараз же з'ясувалося, що знову ж таки той самий підрядник продовжуватиме роботи. І термін здачі будівлі ЦНАПу 31 червня. Відповідно, підрядникам на відповідь було надано обґрунтування, чому було затримані сроки будівництва. Якщо людина з відповідно почне масово працювати на об'єкті, відповідно, тільки тоді договір може стати питання про підписання договору. І відповідно, юридична підстава обґрунтування, чому затримувався термін будівництва. Напередодні сесії депутат міської ради, член земельної комісії Юрій Кравчук опублікував і наступне повідомлення. Сьогодні депутатська комісія проголосувала за надання дозволу на виготовлення документації на встановлення 17 індивідуальних гаражів для учасників АТО, у тому числі людей з інвалідністю по вулиці Свалявській. Приємно, що колеги одностайно підтримали цю ініціативу та рекомендували підтримати це рішення на сесії міської ради, яка відбудеться завтра, 28 лютого. Позачергове надання земельних ділянок для наших героїв, які пройшли АТО, є однією з найпідтримуваніших ініціатив керівництва міста. І цю ініціативу
одностайно підтримують депутати усіх фракцій, незалежно від політичних поглядів. Так повинно бути не тільки в Мукачеві. Однак на сесії сталося вже зовсім не так, попри те, що попередньо на земельній комісії дали позитивні висновки на видачу земельних ділянок 17 учасникам АТО на вулиці Свалявській, це рішення так і не пройшло. За словами депутатів міської ради, на комісії міський голова пообіцяв особисто заветувати це питання, назвавши учасників АТО, цитую, «піджаками». Сьогодні дане питання попало в порядок денний на сесії, і ми були вже готові його підтримати, але під час розгляду питання міський голова виступив з тим, з пропозицією, щоб дане питання зняти. Обґрунтування, чому міський голова не хоче виділяти землю воїнам, які захищають нашу державу, ми не почули. Дану пропозицію все ж таки підтримала більшість, яка підтримує міського голову. Я особисто голосував проти, і наша фракція, і фракція «Самопоміч», і «Батьківщина». Але все-таки дане питання було знято, як повідомили, на довивчення. А чи заслуговують учасники антитерористичної операції та об'єднаних сил, які боронять країну на сході країни від молодої команди мера такого ставлення? Відповіді на це питання шукати кожному з нас. В Ужгороді відбулася чергова сесія міської ради. На засіданні депутати розглянули близько 60 питань. Зокрема, йшлося про зовнішнє освітлення в Ужгороді, ремонт вулиць та зміни в детальному плані території окремих вулиць. На програму про відновлення мережі зовнішнього освітлення на реконструкцію системи другої черги передбачили 14,9 мільйонів. Роботи планують розпочати вже цього року. Зокрема, капітальний ремонт внутрішньоквартальної території на вулиці Минайській, 67, на це передбачили 61 тисячу гривень. Також депутати проголосували за програму відновлення історичного центру міста. Залежить від того, які об'єкти будуть вибрані для реконструкції або для капітальних ремонтів, відповідно, згідно програми буде виділено кошти і, відповідно, графік виконання цих робіт. Згідно даних на сайті міської ради, цього року планують реконструкцію інженерних мереж на площі Петефі. На це планують витратити 1,1 мільйонів гривень. В цьому році планують розпочати капітальний ремонт вулиці Субранецької. Йдеться про відрізок від перехрестя з вулицею Митною і аж до КПП. У нас є домовленість з обласною державною адміністрацією, щоб нам допомогли з дорожнього фонду виділити кошти на капітальний ремонт. Перші 5 мільйонів є розпорядження голови ОДА про перерозподіл цих коштів. Зараз ми займаємося оформленням тендерної документації для того, щоб на коротші сроки змогли приступити до капітального ремонту. Підтримали депутати Ужгородської міської ради також купівлю службового автомобіля для департаменту архбудконтролю. На транспорт планують витратити не більше 500 000 гривень, буде оголошено тендер. Кажуть, тут досі був автомобіль, якому понад 15 років, який доводилося часто ремонтувати. Зміни до районного бюджету на 2019 рік та цілу низку програм затвердили на черговому засіданні сесії Хуської районної ради. Питання про дострокове припинення повноважень нині діючого голови райради Юрія Іванча і поновлення на роботі колишнього Олександра Пацкана залишили поза увагою. Буквально нещодавно Верховний суд постановив своє рішення у справі про поновлення на посаді колишнього голови Хуської районної ради, яким залишив рішення апеляційної інстанції без змін. Оскільки рішення апеляційної інстанції підлягало до негайного виконання, нами таке було очевидно відповідна компенсація за вимушений прогул голові колишньому ради, і поставлено було питання на голосування, як ви знаєте, про його поновлення на посаді, але на тій сесії депутатський корпус таємним голосуванням не підтримав поновлення на посаді колишнього голови, і як наслідок головою ради і на сьогоднішній день є, і сподіваюся, буде надалі Юрій Олексійович Іванчо. Позиція депутатів незмінна, саме вони голосуючи вирішують, кому очолювати районну раду. І насамперед розглянули депутатські запити та звернення, далі мова йшла про бюджет, в тому числі і про зміни до нього на рік поточний. За рахунок цих змін майже 13,5 мільйона освітянської субвенції розподілено по державним закладам, по лінії освіти. Оці кошти направлені на розвиток саме безпосередньо освіти в Хуському районі. Десь певна сума коштів направлена на проведення капітальних робіт у освітянських закладах. Певна частка коштів направлена на спортивні майданчики.
найперше і найважливіше, яке стояло перед нами, це забезпечення співфінансування по коштам по соціально-економічному розвитку. І тут хотів би наголосити, що для нас, для Хуцького району, це безпрецедентні кошти, які були виділені для капітального ремонту нашого Хуцького району за підтримки і плідної роботи депутата Верховної Ради Валерія Лунченка і Мирослава Золтановича Білецького, депутата Закарпатської обласної ради. Загалом у цьому році ми плануємо реалізувати на ті чи інші проекти біля 50 мільйонів гривень. Це різні проекти. Це закупівля і санітарних автомобілів, і будівництво нових амбулаторій, реконструкція діючих садочків, шкіл, будівництво доріг, встановлення відеоспостереження і так далі. Торкнуться зміни і низки районних програм у Хуцькому районі. Майже на мільярд гривень закарпатська митниця поповнила державний бюджет. Закарпатські митники під час дії пільгового періоду пониженої ставки з 25 листопада розмитнили майже 16 тисяч машин, з яких 12 євробляхи, і стали третіми в Україні за підсумками роботи. Майже мільярд гривень прибутку. Із них майже 700 тисяч – це доходи, які підуть до пенсійного фонду. На 49 мільйонів 402 тисячі власники авто на євро-номерах сплатили штрафів за перебування на митній території України з порушенням Митного кодексу. Митники кажуть, значна частина коштів за розмитнення наповнить пенсійний фонд. Свою ж роботу оцінюють як задовільну. Зняття соціальної напруги в нашому регіоні, яка у нас була присутня з тим явищем, яке ми називали «пересічка», це також наше закарпатське брендове сленгове митне слово «пересічка». Знімається потрохи напруга з кордонів. Кладу руку на серце, я вам кажу, що ми з цими завданнями всі впорались. За приблизними підрахунками митників, машин, які порушили термін транзиту в області, в'їхало близько 34 тисяч. Тож митники нагадують і про штрафи, які чекають на водіїв вже з 23 травня. 23 травня вони мають бути вивезені. Лише після 23 травня набувають чинності норми, згідно яких повноваження мають і органи поліції, які можуть перевіряти правомірність керування цим транспортним засобом, і набувають чинності три норми Митного кодексу, згідно яких будуть нові розміри штрафів. Далі в випуску дивіться ще про одну подію, яку ми вже готові розповісти далі. З 1 січня 2019 року в Україні стартував перший етап монетизації пільг і субсидій, який стосується сімей, що звернулися за допомогою вперше. Другий етап з 1 травня торкнеться тих, хто отримує субсидію чи пільгу вже багато років, а також користується допомогою в літній період. А з 1 жовтня 2019 року запрацює повномасштабна монетизація, тобто усі одержувачі житлової субсидії отримуватимуть за результатами опалювального сезону готівкою все, що було заощаджено. Кошти, які будуть не використані по цим субсидіям, вони не будуть повертатися до державного бюджету, а їх одержувачі субсидії зможуть після завершення опалювального періоду вже в процесі нарахування зекономлених коштів одержувати на власні рахунки, використовувати за власної потреби. Це і буде фактично спонукати громадян до економії енергоносіїв, оскільки основним меседжем якраз цієї монетизації є саме те, що це є одним з інструментів подолання бідності населення в Україні. І крім того, забезпечити і покращити адресність надання житлової субсидії для громадян, які її утримують. Понад 38,5 тисяч домогосподарств у Закарпатті отримають субсидію готівкою вже у березні. 74% одержувачам, а це більше 28,5 тисяч пенсіонерам, субсидію виплатять одночасно з пенсією. За відсутності картки допомогу разом з пенсією принесе поштар. Решта, майже 10 тисяч субсидіантів, зможуть отримати готівкові кошти з 12 березня у будь-якому відділенні АТ «Ощадбанк» як грошовий переказ через систему «Швидка копійка» або на поточні рахунки за пред'явленням паспорту та ідентифікаційного коду. Ні, не чула. Ні. Ми не отримуємо. І нам не положено. Не всі використовують субсидію правильно до сих пір, хоча про це писалося багато і багато говорилося. Хтось не економить, хтось занадто економить, а потім переплата йде. Я думаю, що це правильне рішення. Далі практика покаже. Чекаємо на карточки субсидію. І вже залежно, яку суму виділять, так будемо розраховуватися. Треба подивитися, як буде проходити процедура. Але знаємо, що субсидії зменшили, тому, так як завжди держава щось придумовує таке, аби вони виграли, а не люди. Тому я думаю, що це зроблено більше на користь нашої держави, ніж для людей. 760 мільйонів гривень передбачено на програму субсидіювання із державного бюджету на 2019 рік. Крім того, 80 мільйонів гривень виділено на пільги та субсидії на тверде паливо і скраплений газ.
фінансового ресурсу достатньо. Чому зменшилася кількість одержуючих житлових субсидій? Є тут два фактори, які вплинули на це. Перше, що минулого року майже двічі змінювались сам механізм нарахування і визначення розміру субсидії. Він трошечки, відповідно, зменшувалися соціальні нормативи, зменшувалися правила нарахування субсидії. Якщо пам'ятаєте, досить часто піднімалось питання, що є, наприклад, батько із матір'ю, в них є зареєстрований з ними, наприклад, син повнолітній, працездатний, але він перебуває за кордоном, чи проживає вже навіть за кордоном, але він зареєстрований з батьками. Відповідно, якщо немає необхідного підтвердження, то беруться і доходи сина, або якщо він взагалі не працює, не сплачує ЄСВ, то це є автоматично підставою для відміни субсидій. У результаті у 2018 році, порівняно з 2017 роком, у Закарпатті утричі зменшилася кількість субсидіантів. За минулий рік, станом на 1 січня 2019 року, нараховано субсидії на понад 845 мільйонів гривень. Це на 442,5 мільйони гривень менше, ніж за січень-грудень 2017 року. Із понад 95 тисяч домогосподарств краю, які звернулися із початку 2018 року за субсидією, отримують допомогу в опалювальний період 2018-2019 років 48,5 тисяч. Це всього 14% від загальної кількості домогосподарств області. Середній розмір житлової субсидії у минулому році, до прикладу, становив 1100 гривень. Крім того, в нас є в минулому році вже в вигляді монетизованої субсидії було нараховувалося і виплачувалось. Є такий вид соціальної допомоги, як субсидія на придбання скрапленого газу і твердого пічного побутового палива. І за минулий рік ми використали майже 63 мільйони гривень. Середній розмір на придбання твердого палива та скрапленого газу становить 2466 гривень. За минулий рік ми змогли разом з одержувачем субсидії зекономити майже 100 мільйонів гривень. Це буквально, ну, десь буде 102 мільйони гривень. Варто додати, монетизація субсидій передбачає і механізм попередження несплати комунальних послуг. Якщо раніше виплати допомоги припинялися після двомісячної заборгованості за комуналку, то зараз термін зменшили до місяця, а сума боргу починається із 340 гривень. Крім того, у такому випадку субсидія на наступний опалювальний період автоматично не нараховуватиметься і доведеться заради отримання допомоги повторно подавати заяву та декларацію в органи соцзахисту населення. Ну і з кожним днем все більше людей користуються банківськими картками замість готівки. З одного боку, це пов'язано з виплатами зарплати і пенсії, з іншого – з тим, що так люди намагаються убезпечити себе від крадіжки готівки з гаманця. Однак це не означає, що ви захищені. Чому, Євгеній Пасічник вже готовий поділитися. В Україні продовжує процвітати шахрайство навколо даних про банківські картки. Наші співгромадяни все частіше почали отримувати телефонні дзвінки та смс із сумнівним змістом. Варто в цей момент підняти слухавку, і ви вже майже на гачку аферистів. Алло. В течение 30 минут никаких движений по карте невозможно, так как они будут заблокированы. І код мобільний банк також буде заблокований. Саме такі телефонні дзвінки нерідко отримують люди від шахраїв. І саме після них вашу банківську картку можуть обчистити. У таких випадках допоможуть тільки уважність та розсудливість. Щорічно транзакції з використання платіжних карток в світі проходить на суму біля 2,5 трильйонів доларів. Щосекунди, ми з вами зараз розмовляємо, проходить біля 10-15 тисяч транзакцій. Тобто зрозуміло, що шахрайство з використанням платіжних карток на сьогодні є злочином номер один. Чітко треба розуміти, що ніякі смски з банку, ніякі дзвінки служб безпеки, працівників банків не є легальними. Тобто ви не можете ніяку інформацію давати стороннім людям. До вас можуть позвонити, представитися представником любого банку, запитати інформацію, запитати номер картки, запитати CVV-код, який знаходиться на зворотньому боці картки. Це для вас вже є прикладом того, що вас хочуть обікрасти. Керівник банку розповідає, які дані не можна розголошувати ні в якому разі, якщо ви не хочете, аби ваш баланс вийшов у нуль. Це є номер карточки, який ви не будете повідомляти нікому, і ваші персональні дані, тобто строк закінчення дії, ваша фамілія, ім'я. Зворотній бок у нас є CVV-код. Це фактично той код, який взагалі нікому не можна давати інформацію про цей код, тому що при наявності цього коду можна робити вже всі дії навіть без наявності цієї картки. Банківські дані можуть підглянути на касі супермаркету, в кафе або ресторані, в магазині або в будь-якому іншому місці, де ви передаєте в чужі руки свою карту. Захиститися від крадіжки даних можна лише в тому випадку, якщо ви самостійно розраховуєтеся за допомогою терміналу. Під час зняття готівки саму карту треба тримати таким чином, щоб її номер не могла підглянути стороння людина. Якщо ви набираєте пін-код на терміналі, циферблат варто прикривати руками. Якщо
є якась малейша підозра на здійснення операції, відразу ви маєте заблокувати свою карту. Для того, щоб заблокувати свою карту, це дуже просто робиться. Ви телефонуєте на кол-центр, який у вас написаний на вашій карточці, і блокуєте свою карточку. За статистикою, 80% випадків шахрайства з банківськими картками відбулися через неуважність або довірливість самих власників. В середньому на кожній незаконній операції шахраї в Україні отримували в минулому році близько 2000 гривень. З початку року на Закарпатті зареєстровано 20 звернень з приводу того, що громадяни повідомляли про те, що відносно них було скоєно шахрайські дії, в них виманювали гроші саме за допомогою телефону. Тобто, телефонуючи громадянам, невідомий представлявся чи то співробітником поліції, чи то пропонував виграти в лотерею автомобіль, взамін пропонував переслати гроші на окрему карточку, номер якої скидувався в СМС, і, власне, громадяни, деякі є ошукані. За 6 фактами триває детальна перевірка відомості, внесені до ЄРДР. Служби безпеки банків неодноразово фіксували випадки шахрайських розсилань абонентам з приватних мобільних номерів про нібито блокування карток клієнтів. У тексті таких повідомлень шахраї пропонували зв'язатися за невідомими номерами з метою отримання персональних даних клієнта. Чула, але не довіряю. Дуже багато буває, що ви виграли машину, це посилають, але про машину. Що ви виграли машину, але я навіть не відкривала, не дзвонила і не збираюся. Я сам чуть не попався. Яка була історія у вас? Історія була, дзвонок був, ваша картка заблокована, будь ласка, назвіть номер картки, ми вирішимо питання. Я говорю, а ви хто, звідки? Ми говорить, особиста, власна безпека того банку. Прийшов банк, вони зразу сказали, ви дивились, з якого номера вам надійшла смс? А то номер був цивільний, гражданський номер. Да, то було. Яка справа була. Багато купляється на той. Серед моїх знайомих були, які попадались на це шахрайство. Варто пам'ятати, що в жодному разі не можна відкривати сумнівні повідомлення від шахраїв і не реагувати навіть на найпривабливіші СМС про несподівані грошові перекази або виграш автомобіля. Також додам, що співробітники банківських установ не телефонують до вас першими з метою запитати особисті, навіть точніше, секретні дані картки. В разі, якщо ви самостійно дали дані картки своєї, і в такому разі з цієї картки знялися гроші, то такі дії кваліфікуються як шахрайство. Тобто це заволодіння чужим майном, зловживання довірою, і ці дії є кримінально караним злочином. Банк, наприклад, не буде нести відповідальності, якщо, наприклад, кошти були зняті з картки, але ви дані не надавали нікому, і ви повідомили вчасно одразу про це банк. Навіть банк може ці кошти компенсувати. І дуже багато ситуацій, коли ви хочете якийсь товар купити, вам телефонують, просять дати якийсь завдаток і зникають. Це теж дії, пов'язані з шахрайством. І дуже тяжко таку особу притягнути відповідальність, оскільки ці особи, які вчиняють такі дії, вони це вже не в перший час роблять і змінюють картки телефонні, реєструють нові акаунти в соцмережах. Тому ці всі дії не сприяють розслідуванню цих злочинів. При здійсненні будь-яких операцій потрібно бути максимально уважним та обережним, якщо ви не хочете, аби вашу картку спустошили шахраї. При найменших підозрях, що із нею відбуваються незаконні транзакції, телефонуйте до кол-центру і попросіть заблокувати її. На жодні посилання не переходьте і на невідомі номери не телефонуйте. Виявляється, що в Києві та на Закарпатті найвищі ціни на продукти. Про це повідомив директор Асоціації постачальників торгівельних мереж Олексій Дорошенко. Зокрема, закарпатці купують 4 продукти з переліку соціальних дорожчі за інших. Це свинина, цукор, олія соняшникова та цибуля. Що думаю з цього приводу подорожчання, до прикладу, м'яса, Ірина Грабко вже розкаже більше. Експерти Асоціації постачальників торговельних мереж на підставі даних офіційної статистики визначили регіони України з максимальними цінами на продукти. Аналіз показав, що в столиці та на Закарпатті найвищі ціни на більшість продуктів на кінець лютого цього року. Лідирує наш край, зокрема, за ціною на свинину. Згідно цього рейтингу, на Закарпатті кілограм свинини коштує майже 123 гривні, при середній ціні по Україні – 110 гривень. На зеленому ринку Мукачево в кінці лютого середня вартість кілограма свинини становила 115 гривень. Приблизно так само, як на Одещині. Пан Юрій каже, зважаючи на ціну, попит на м'ясо став меншим. Не за те, що менше, що стало дорожче, а за те, що менше грошей буде. А з комуналками дуже багато з'їдає. А м'ясо беруть, але мало знижується. Набагато знижується.
відсотків на 30. Ціна зростає також через зменшення поголів'я свиней на Закарпатті, каже начальник Мукачівського районного управління Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області Василь Туряниця. Це наслідок африканської чуми свині, що спалахнула на Закарпатті у 2017 році. До сьогоднішнього дня вживаються заходи, аби унеможливити повтору зараження вірусом, тому потрапити на жодну закарпатських ферм неможливо. Після 2017 року пішло різке зменшення. Якщо у нас було, будемо говорити, біля 40 тисяч свиней, ну, на початку 16-го року, так, то на даний час у нас десь є біля 25 тисяч цього. І, можливо, десь там, як ви наголошували, пішов підйом ціни на свинину. Сюди ведеться закритий режим роботи і суворий карантин. Ніхто не випускається, не запускається. Із-за того, щоб не занести вірус африканської чуми свиней, який у 17-му році, як ви пам'ятаєте, і наші глядачі пам'ятають, виник у Мукачівському районі був перший раз. На даний час діє ще закон НПК, що провелося у 18-му році, в травні, щодо депопуляції дикого кабана. Тому що, як усі ми знаємо, переносчиком вірусу носієм африканської чуми свиней є дикий кабан. На Закарпатті, каже Василь Туряниця, своїх свиноферм вистачає. Є вони в Варшавському, Тячівському та Мукачівському районах. Один з де є практично найбільше свинопоголів'я, ну, частних таких фермерських господарств, що займаються вирощуванням свиней. Плюс до того всього є одна юридична особа, одне з більших господарств Кошети Аденія, одне племінне, друге для розведення для забою, для постачання м'яса по Закарпаттю. Надзвичайно популярною та важливою темою для краян сьогодні є вміст антибіотиків та інших речовин у м'ясній продукції. Василь Туряниця запевняє, боятись закарпатцям нема чого. М'ясо на наших прилавках перевірене. На всіх свиногосподарствах проводиться моніторинг м'яса. Кожен квартал відправляється у інститут, у лабораторію, де визначається навміст антибіотиків, радіонуклідів, нітритів, нітратів. Розумієте, м'ясо йде весь час, моніториться, перевірка. Перший етап – це корм. Да? При поступленні на свиногосподарство корм вже йде перевірений, промоніторингований. Все, повністю він йде якісний. Це перше якби, дослідження цього ланцюга, що коли приходить. Потім йде відгодівля поросят. Свиней відгодівля на забій. Це різні стадії відгодовування. І коли вже йде на забій, да, партії від забою, беремо м'ясо готове, котре вже на забійному пункті, воно йде на моніторинг. Та от радить держслужбовець купляти свинину у зареєстрованих крупних виробників та бажано в супермаркетах. Каже, туди м'ясо привозять завжди після планового забою. Ще один варіант – виростити свиню самому. Та от пані Лідія, до прикладу, відмовилась від такої худоби через дорогу вартість вигодовування. Кури тримаємо вдома, коза у нас є вдома. Чого нема? Є. А свині? Ні, свині не тримаємо тепер уже, на жаль. Стараємося не тримати, бо й нема чим кормити. Кажуть, то за тим треба уход постійний, і трата часу, і городи, і не успівається. Якщо так реально подумати, то дійсно, що якщо корм дорогий має, виходить, що і м'ясо дорожчає. То досить жаль, що дорожчає, бо всі зарплати, пенсії не ростуть. То одна проблема. Друга. Всі корма і так далі теж дорожчі. От то й скажу на тому. Ну, а люди, на жаль, менше стали їх держати, ціна росте. Ну, я, допустим, м'ясо їм дуже умерено. Знаєте, я нажимав на салатика, на таке старався мало. Та не за то, щоб зекономити, а просто ну, у мене такий возраст, що я старався не дуже мало їсти. Та, на жаль, знання того, чому м'ясо дороге, не робить його більш доступним для людей. До прикладу, пенсіонерам доводиться його купляти усе рідше. Звісно, що рідше. Зарплати то на місці стоять, а ціни ростуть у блуди, як бідним людям виходити. Так.
на овочі, і то дорогої. Куди годиться цибуля вже, дивіться, 25-24. Хоча закупки дуже дешеві з кута, я хочу сказати, а ціни у тройному йдуть. На селах люди жалуються, що невигодно їм кормити, здавати м'ясо. До прикладу, у сусідній Польщі кілограм фаршу коштує 14-16 злотих. Це близько 100 гривень, а вирізка свинини – 17 злотих, приблизно 120 гривень. Ціна така сама, як і в Україні, але є одне але. Якщо в Польщі в середньому платять 500 євро, то в Україні середня місячна плата сягає десь 300 євро. От і виходить, що українцям доводиться економити на харчуванні або ж витрачати на нього більшу частину своїх грошей. Представники Асоціації хірургів Закарпаття та Товариства ортопедів-травматологів говорили про свою роботу та поділилися ризиками і проблемами в роботі хірургічної служби. Тож чи має шанс на виживання закарпатська хірургія? Ірина Ковальчук. Кількість пролікованих хворих, статистика оперативного втручання, відсоток виконання, летальність від різних хвороб. Основні показники у розрізі медзакладів, районів та напрямів хірургічної роботи проаналізували за 2018 рік на спільному засіданні Асоціації хірургів Закарпаття і Товариства ортопедів-травматологів. Найгірша ситуація у хірургічній роботі на Іршавщині. Я хочу попередити, що я перестану і перестав вже розуміти вас, прикривати. Я вже буду засвідчувати прямо і подавати дані. Подивіться, що одна Іршава тільки що нам робить. 4 пацієнта по ургентній патології вони пристали. Вони кажуть, ми їх не оперували, ми їх не знаємо. Районний хірург не може не знати про те, що у нього робиться у стаціонарі. Районний хірург, він і є районний хірург для того, щоб він відповідав за роботу анестезіологічної служби, реанімації, травматології, урології і всі інші хірургічні підрозділи. І взагалі, якщо йде смерть від кровотечі або від острого панкреатиту в будь-якому відділенні, це не має значення. Ви розумієте, за це відповідає і на це відповідальне завжди районний хірург. Невтішна ситуація в області стосовно лікування гострих запалень підшлункової залози. Один із найгірших показників на Україні. Хоча, якщо по іншим показникам ми займаємо першу трійку таблиці, що у нас найкраща хірургічна служба по Україні, все рівно цей показник, з ним ми нічого не можемо поки що зробити. Це пов'язано з харчуванням, це пов'язано із стресом, це пов'язано з хімією, яка оточує нас. Це пов'язано ще з тим, що кількість пацієнтів з жовчно-кам'яною хворобою, вона в арифметичній прогресії збільшується в кожні 10 років. 8 хірургів та 25 хірургічних ліжок на майже 292,5 тисячі дітей до 18 років. Така ситуація з дитячою хірургією. В районах практично дитячою хірургією там займається. Раніше то була санпросвіт робота, телебачення, і преса, і хірурги були на місці, оглядалися садики, школи, декретовані групи дітей. Зараз цього практично ніде немає. На жаль, зараз патологія скочується в сторону відношення ургентної патології. Раніше то було 60 на 40, потім 50 на 50%, тепер 70 на 30. Набуває такої форми стихії. Батьки самі себе направляють, самі лікуються, самі звертаються до медиків вже вкрай важких випадках. Понад 3200 закарпатців захворіли минулого року на рак. Проте показник майже 257 онкохворих на 100 тисяч населення – найнижчий в Україні. У структурі захворювань у чоловіків домінує рак легенів, у жінок – молочної залози. Варто зауважити, кожен п'ятий випадок онкозахворювання виявлений при профілактичних оглядах. Головною причиною несвоєчасної діагностики раку є пізні звернення – більше половини та скритий перебіг хвороби. Статистика стверджує, що пацієнти звертаються вже на пізніх стадіях. Чому? Тому що терпляче чекають, коли вже болить, чекають, бо мова вже перейде. Ну, в онкології це не виправдано. Чим швидше пацієнт звертається, чим швидше виявляється на ранній стадії пухлина будь-якого органу, будь-якої локалізації, тим економніше і тим ефективніше можна зробити оперативне втручання, яке буде успішним і виживаність значно зросте. Все, що сховано всередині, виявляється на профілактичних оглядах. Хоч статистика і сумна, проте ситуація у закарпатській хірургії далеко не найгірша в Україні. За цифрами, як правило, криється і життя людей, і їхні долі. І це не може бути для нас однаково. Де
коли один пацієнт уходить успішним і здоровим із лікарні, а інший пацієнт, на жаль, помирає в лікарні. Це є трагедія, і ми переживаємо для того, щоб запобігти цим непотрібним або несвоєчасним смертям, які можуть виникнути під час лікування. Для того ми збираємося, щоб ми могли аналізувати всі наші помилки і відверто говорити про ті проблеми. 8 років і у середньому 250 тисяч гривень плата за навчання. Такий шлях від студента до лікаря. А зарплати медиків у нашій країні, м'яко кажучи, невідповідні. Як наслідок, відтік кваліфікованих кадрів за кордон. Особливо гостро стоїть проблема міграції медиків для прикордонних областей. Не виключені й Закарпаття. В цьому році на 82 випускників медичного факультету, які вчилися за бюджетні кошти, в поданих заявках на хірургічні спеціальності, на хірургів, ми не маємо жодного місця. Нам всього в області подали на 82 випускників, із яких 90% – це жителі Закарпатської області, нам подав Департамент охорони здоров'я всього 33 місця. Уявіть собі, то є 50 чоловік повішені в воздусі. Крім браку кваліфікованих кадрів, низького рівня оплати праці, недостатнього фінансування, застарілого обладнання, обговорили фахівці інші проблеми, з якими стикаються щоденно. Хірургії в районних областях, вони йдуть на самовиживання. У молодих людей, випускників, у них міняється орієнтація. Можна за ті ж гроші, що хірурга, нічого, ні за що не відповідати, зробити заключення, записати своє заключення. Мало того, якщо ми під час хірургічної операції знаходимо, що воно не відповідає заключенню, ну і що я так бачив? Хірургія – це є відповідальна. Персональна має бути відповідальність за життя пацієнта, а не колективна. Коли вона є колективна, ви знаєте, що таке як колективна безпека. Вона сьогодні є, а завтра її нема. Ми зараз перейшли до комерціалізації в медицині, а це погано закінчиться. Не можна рахувати і розумієте все на гроші. Система ламається. Може реформа щось дасть. Зараз перші є такі паростки сімейні лікарі, але сімейні лікарі до сімейного лікаря теж різні. І практично вже є такі перші паростки хороші. Сімейні лікарі вже беруть в свої руки, привозять самі дітей, самі звертаються до нас, самі. Дай Бог, щоб так і далі було. Крім підбиття підсумків та обговорення проблем хірургії, закарпатські фахівці напрацювали і шляхи покращення роботи у рамках реформування медицини. Посол України в Угорщині Любов Непоп передала гуманітарну допомогу онкогематологічному відділенню Закарпатської обласної дитячої лікарні у Мукачеві. Гуманітарна допомога була надана почесним консулом України Алексом Рофтом і складається з медичних засобів та приладів відповідно до списку потреб, переданого послу у грудні 2018 року. Благодійний фонд «Сара» та меценати кілька років тому вже допомогли Закарпатській обласній дитячій лікарні стати однією з небагатьох в Україні, де проводять унікальні операції з усунення сколіотичної деформації хребта в дітей. Більше готова розказати Каріна Риген. За сприяння посольства України в Угорщині та почесного консула Алекса Рофта, Закарпатська обласна дитяча лікарня отримала обладнання для відділення онкогематології. Надана гуманітарна допомога складається з медичних засобів та приладів відповідно до списку потреб, переданого послу в грудні 2018 року. Таким чином отримали і деякі розхідні матеріали та сухожарову шафу. Це утилізатор голок, тобто всі ін'єкції, які виконуються, голка після ін'єкції повинна утилізуватися, тому що по-любому ми маємо справу, можемо мати апріорі з якоюсь інфекцією, яка передається з крові. Це є обладнання, яке, за допомогою якого проводиться стерилізація певних інструментів, а також засобів догляду за хворими. Ну і розхідні матеріали деякі. Відділення онкогематології – одне з найважливіших, адже діти, які тут перебувають на лікуванні, потребують першочергової уваги. Обрали це відділення дійсно, тому що це є діти, які потребують першочергової уваги з нашого боку, з боку меценатів, волонтерів і так далі, тому що на сьогоднішній день цим дітям можна допомагати і допомагають, але ви прекрасно розумієте, що є морально-психологічний, етичний фактор даної проблеми і так далі. І дійсно це лікування є дуже дороговартісним і затратним. Варто наголосити, що у Закарпатській обласній дитячій лікарні щороку відбувається часткове оновлення обладнання. Минулому році ми закупили
наркозну дихальну апаратуру сучасну. Ми закупили експертного класу ультразвуковий апарат для обстеження дітей, в першу чергу, з вадами розвитку серця і так далі. Також кілька років тому за сприяння благодійного фонду «Сара» та мецената Алекса Ровта Мукачево стало одним із небагатьох міст в Україні, де наразі проводять унікальну операцію із усунення сколіотичної деформації хребта у дитини. Процедура не з легких, сама операція може тривати біля 6 годин і потребує хорошого анестезіологічного забезпечення та скрупульозного оперування. Унікальність операції в тому, що вона, по-перше, дуже дороговартісна. Фіксатор, який ми використовуємо, стоїть досить великі кошти, це у всьому світі, не лише у нас. А по-друге, що операція дуже довго тривала і великі ризики під час оперативного втручання. Перших пацієнтів з важкою деформацією хребта лікували за кордоном. У США прооперували більше 10 діток. Перші діти, які були дуже з важкою деформацією, ми була можливість оперувати за кордоном і в Сполучених Штатах Америки, і в Венгрії, в Пейдж. У нас є дуже добра співпраця з організацією «Сара», директор якої Стефан Сіладі виходить із Закарпаття, і Алекс Роуд, він один із співдиректорів, який теж долучався до допомоги для операції цим дітям. З часом з'ясували, що операції за кордоном дуже дороговартісні і не кожна родина має фінансові можливості, щоб оперувати свою дитину там. Тоді прийняли рішення навчити українських спеціалістів проводити таку операцію. Такий спеціаліст був підготовлений в Сполучених Штатах, потім співпраця з Угорщиною, з ортопедами, і почали виконувати ці операції в нашій лікарні. Це операції унікальні. Ми пройшли курси і за кордоном, і в Сполучених Штатах, і в Пейчі, і у нас в Україні. У нас в Україні є дві клініки серйозні, де роблять, це Київ і Харків. І ми розпочали не важкі деформації, де не є великого ризика для здоров'я дітей, оперувати у нас. Звичайно, з допомогою перший раз, з допомогою лікарів з Київського університету. У Закарпатській дитячій лікарні прооперували вже 8 дітей. Ми не можемо, і хворі не можуть дозволити собі купити фіксатори, тому що на сьогодні на одну операцію десь лише імпланти, які потрібно для хребта, десь 160 тисяч, 180 тисяч гривень. Проте неабияку фінансову підтримку отримують від благодійного фонду «Сара». Що у нас? У нас є домовленість із цією організацією «Сара». Нам допомагає вона, тобто Алекс Роуд, він нам проплатив 3 операції. Є хворі, які шукають спонсорів, в обласну адміністрацію звертаються до меценатів. Вони теж допомагають. Оскільки державного фінансування не завжди вистачає на необхідне обладнання, то підтримка меценатів є вкрай важливою. Дійсно, вони є дороговартісні, тому що тільки розхідні матеріали, конструкція і все, щоб провести цю операцію, воно обходиться десь під 150 тисяч гривень на кожну дитину. Але кожного року нам даний фонд допомагає з розхідними матеріалами, з конструкціями і так далі. А вже операції безпосередньо проводяться в нашій лікарні. А вже наступного тижня у вірян західного обряду розпочнеться Великий піст. 6 березня – попільна середа, перший день посту в римокатоликів. До днів покути віряни готуються, однак перед тим влаштовують і карнавали. Про те, як залучають молодь та дітей до церковних традицій – Олена Добра. Поволі збігають тижні – так званий підготовчий період, протягом якого віруючі готують себе до Великого посту. Православна греко-католицька церква також має такий підготовчий період, котрий складає 5 тижнів перед Великим постом. Знаємо, що є неділя про Закхея, а потім є неділя про митаря і фарисея, блудного сина, потім м'ясо пусна, сиропусна, і тоді вже починається Великий піст. Ми в Латинській церкві попередні 3 неділі перед початком Великого посту відповідно називаються П'ятидесятниця, неділя П'ятидесятниці, неділя Шестидесятниці, неділя Семидесятниці. Після відміни у 1970 році таких підготовчих неділь це стали звичайні неділі звичайного року, відзначає отець Теодор. Але сама суть тої підготовки до Великого посту залишається і дотепер є незмінною. Ціль і суть самої підготовки до посту є в тому, щоб людина свідомо бачила перед собою ту ціль, до якої сам піст веде. Великий піст є непростою дорогою до світлого торжества Воскресіння Христового, говорить отець Теодор. Святі отці також кажуть, що
тим краще буде та дорога, наскільки краще була сама підготовка до тої дороги. Допомоги в налаштуванні до Великого посту і усвідомленні його суті, чи не найбільше потребує саме молоде або навіть юне покоління, налаштовують святі отці Римо-католицької церкви. Найперше, я думаю, що то мусить бути така свідома заохота старшого покоління, або, скажімо так, батьків, якщо мова йде про дітей, щоб своїм добрим прикладом вони показали, що час Великого посту – то є щось більше, чим те ж саме духовна дієта якась. Дуже важливий є взагалі у вихованні дітей, у вихованні молоді такий добрий приклад дорослого покоління. Не випадково вже не перший рік Римо-католицька церква міста Мукачева влаштовує для всіх дітей своєї парафії Святого Мартина християнський карнавал. Збираємо дітей та молодь з нашої парафії для того, щоб перед Великим постом, який вже скоро розпочинається, щоб трошки повеселитись, побути разом, також і духовно набратися сили. Святий Іван Павло ІІ казав, що молодь є майбутнім церквою. Папа Франциск сьогодні говорить, що молодь є сьогоднішнім церквою. Без молоді, без дітей ми не маємо майбутнього. І ми дякуємо Богу за те, що вони в нас є. Заохотити дітей до пізнання і пробудити в них прагнення знайомитися зі сторінками Святого Письма допомагає наочність. В цьому році ми вибрали тему «Біблійні персонажі». Тобто кожна дитина мала одягнути якийсь костюм з біблійних героїв і має знати, розповісти про цього біблійного героя, розповісти, коли він жив, що він робив і яке завдання Бог йому дав. Я один із 12 учнів Ісуса. Я митер, я почув голос Бога і пішов за ним. Я від Бога. Тут ми намагаємося, я нащадок ізраїльського народу. Одного разу я побачив, як б'ють ізраїльтянина. Я заступився за нього і мусив утікати, бо моє життя було у небезпеці. Царя Соломона. А мені відомо царя Соломона, що він визначив дитину матері. Він мудрий. Я ангел. Ангел охороняє дитяті сни. І коли людина помирає, та ангели несуть душі до Бога. Я представляю царя Каспара, царя песню. Йому сповістив ангел про народження Христа, і він пішов з Мельхором і Балтазаром туди, куди їх вела звізда. І вони потім дали Ісусу дари латом золото і мед. Діти самі обирали собі біблійних персонажів для перевтілення. В цей день сторінки Святого Письма ніби ожили. Танці, конкурси та ігри не вчухали тут досить довго. Ніщо так не об'єднує, як спільні веселощі, кажуть організатори святкування. Тут збираються такі діти, які, наприклад, ходять по іншим школам міста, живуть в різних куточках міста, але ця нагода якраз для того добра, щоб вони більш зблизилися і познайомилися один з другим. Ну і в такій непринужденій атмосфері були один з другим. Самі ж дітлахи від такої креативної і інтерактивної наочності в захваті кажуть, що враженням стане надовго. Тим часом міряни східного обряду готуватися до посту розпочнуть аж наступного тижня, тож миру на весь наступний тиждень і добра бажаю. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Шукайте «М-студію» у соцмережах та на сайті «М-студію.net.ua». Все буде добре.